А ось музей народної архітектури і побуту пропонує столиці виставу символів традиційних зимових свят. У експозиційній просторі архаїчний калядний соломяний павук, редкий збор паперових калядних упригожування, у цацьки совєтської епохи, фотографії, паштовки. Інтерактивний виставочний проєкт представляє йолочні цацьки кінця 19-го, початку 20-го століття, знайдені у одним зі старих домів у Барановичах. Мы пытаемся сформировать такой интерактивный принцип. К примеру, вот уже в этой экспозиции мы предлагаем зрителю, кроме того, что он может рассказать о своих символах, своих ассоциациях с зимними праздниками, если у него есть какие-то редкие игрушки или елочные украшения, которые могут быть достойны хранения в фондах Национального белорусского музея, они могут их передать в музей. То есть для музея это еще взаимодействие со зрителем в такой форме, что какие-то редкие экспонаты могут оказаться у них в коллекции. Інтерактивний виставочний проєкт «Символи зимових свят» розповідає про сучасні білоруські традиції, які ми виконуємо під час Нового року і Каляд.